Найщиріші вітання усім, хто дивиться це відео. Сподіваюсь, що ви та ваші близькі у безпеці, з вами все добре, і ви, як і я, займаючись вишивкою чи іншою улюбленою справою, намагаєтесь підтримувати рівновагу, тримати спокій настільки, наскільки це взагалі можливо в час, коли в нашій країні йде війна. Сьогодні 21 червня, день літнього сонцестояння, особливий день, і сьогодні я вирішила, не зовсім сама, а за порадою однодумиці, дуже моторної вишивальниці, гарної дівчинки Тетянки. Таня, привіт тобі! Долучитися до спільного відшиву улюбленого сюжету. Таня розпочала його разом з Олею, такою ж вправною вишивальницею і майстринею перенаборів за сумісництвом. Отож, я попросилась долучитись до сумісника, а дівчата були не проти. Таня вишиває набір від Лукас «Зачарований котедж». У Олі також сюжет від Лукас з назвою «Млин осіннього струмка». Я ж доєднуюсь до них з набором від Lady Stitch «Котедж на узбережжі моря». Придбала я його давно, але все якось не мала нагоди розпочати. Та сьогодні я нарешті це зроблю. Чарівний сюжет, дуже приємна кольорова гамма, як завжди прекрасно відтворений, деталізований і просто неймовірно красивий пейзаж. До набору, традиційно, як до всіх наборів Lady Stitch, Лукас, входить канва, палетки з нитками, схема, ключ, інструкція, голочки і нитковдівач. А розмір готової роботи буде 42 на 32 см. Відшивається на білій аїді 16-го каунту. Ось такими чудовими, яскравими ниточками. Подивіться, який фіолетовий. Будеш моїм улюбленим в цьому сюжеті. Так ось, ми з дівчатками будемо знімати короткі відео і викладати свої просування по можливості на тиждень, двічі на тиждень, десь так, я думаю. Сподіваюся, вам буде цікаво спостерігати за нашими процесами. Собі ж ставлю за мету вишивати щодня, хоча б по 500 хрестиків. Скоро побачимось! Усім доброго здоров'я! Канва вже на рамі, і я вже навіть встигла трошки повишивати. Почала я з верхнього правого кутика. Зазвичай я так і роблю завжди. І на інших сюжетах, не знаю чому так, мені так зручніше. Хтось починає зсередини, хтось зліва, знизу, а мені чомусь має бути це правий верхній кут. Перші враження від сюжету вишивається нескладно, хоча і має четвірочку 4 з 5 рівень складності. Ось тут небо все, тут все вишивається напівхрестиком. Мала зняти проміжний результат, коли буде 500 хрестиків, але так мене захопив цей сюжет, що я опомнилася тільки коли вже було більше 700. Тому зараз я продовжу. Ще не видно дуже яскраво якогось великого прогресу, невідомо поки що це. Якщо не дивитися на картинку, не можна впізнати, що це дерево чи там ще щось, поки воно не ідентифікується. Тому зараз буду продовжувати далі. Хочу пару слів сказати про сюжети, які зараз вишивають Таня і Оля. Дівчата, ви просто якісь неймовірні, швидкісні вишивальниці. Я не розумію, як це у вас виходить. такий колосальний об'єм відшиву за день, за годину.
Це просто не вкладається в мене в голові. Це космос просто. Це high level. Я не знаю, що ви робите, як ви це робите. Я вами щиро захоплююсь і спостерігати за просуваннями, за включеннями дійсно цікаво, тому що на кожному наступному включенні видно величезне просування, видно, як вимальовується сюжет. І це дуже цікаво за цим спостерігати. Ви просто розумнички. Респект від мене особисто. Тому я, звичайно, не впевнена, що я вас наздожену, але піду далі вишивати, щоб хоч трошки скоротити відрив. Побачимось. Вітаю знову. Сюжет підріс ще на 600 хрестиків. І загалом на зараз в мене вишито 1305,5 хрестиків. Половинка, тому що сага ще рахує півхрестики. Тому виходить, наче півхрестика я вишила замість цілого. Так, щодо технічних характеристик, то загалом у цьому сюжеті 42 994 хрестики та 10 406 напівхрестиків. І в процентах на зараз відшито 2,61. На жаль, це не зовсім той результат, на який я розраховувала за 3 дні, але мала проблеми зі світлом, його щось постійно вимикали. І трохи з часом, тому не зовсім задоволена такими просуваннями. Але маємо, що маємо. Я обрала для вишивки поки що квадрат розміром 5х5. Дуже мені хочеться зашити оці пропуски, які залишаються поки що не зашитими. І тоді вже будуть видні перші результати. Не розумію я, що це на дереві. Як на мене, то це якісь яблучка, напевно. Оце. А може це через крону дерева видно небо. Ну, я бачу яблучка особисто. Не знаю. Дуже легкий процес. Немає якихось необґрунтованих одиночок. Все дуже логічно, мені дуже-дуже подобається. Вишиваю я по сазі. Я не сказала не по паперовій схемі, а по сазі. Ось, мабуть, все на поточну хвилину, що я можу сказати. Буду далі вишивати, буду знімати відео проміжних результатів, але, напевно, не таких малесеньких, як то там 700-600 хрестиків. Щоб було цікавіше спостерігати за просуваннями, це, на мій погляд, мають бути такі здобутки, як у дівчаток, там по 1,5, по 2, по 2,5 тисячі, тоді це за цим цікаво спостерігати. Коли Таня з Олею кажуть, що ми сьогодні непогано повишивали, десь 2400 хрестиків, для мене це звучить просто, та це ж дуже круто, як же ж так непогано. Це дуже прямо чудові результати. Молодці, дівчатка, буду вас намагатися наздогнати. Посилання на відео процесів, про які я говорила, я залишу під цим відео. Посилання на процес Олі, посилання на процес Тані. Переходьте, будь ласка, там така краса неймовірна. Усім добра, миру, безпеки, а нашій країні найшвидшої перемоги. До зустрічі! Почуємось!